14.30 на годиннику в ефірі денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Розкажу вам про події, які відбулись в місті та області. Під час останньої сесії міської ради депутати узгодили виділення Миколаївводоканалу 9 мільйонів гривень на ремонт аварійного каналізаційного колектора в Заводському районі Миколаєва. Директор комунального підприємства Борис Дуденко говорить, цих грошей має вистачити на поточний ремонт. 18 травня відбулася сесія Миколаївської міської ради, на якій було прийнято рішення про виділення коштів в резервний фонд, з якого ми будемо фінансувати прокладку нового колектора по вулиці Лісковій. Наразі триває переговорна процедура, яка була оголошена на цьому тижні в середу. І сьогодні останній день, коли ми чекаємо комерційних пропозицій від потенційних підрядників. В центрі Миколаєва сьогодні вночі розбився мотоцикліст. Зараз з травмами він знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги. Аварія сталася в ніч з четверга на п'ятницю. Мотоцикл «Хонда» їхав по проспекту Центральному в напрямку вулиці Декабристів. Поліцейський патруль, підозрюючи порушення правил дорожнього руху з боку мотоцикліста, подав сигнал з вимогою зупинитися. На їх прохання водій не відреагував. Коли при в'їзді на Пушкінське кільце мотоцикліст не впорався з керуванням, його транспортний засіб змінив траєкторію руху, виїхав на тротуар і врізався в стовп. Від удару мотоцикл розірвало на частини, а його кермувальник, 32-річний чоловік з переломами, був госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Останній день, останні привітання і останній дзвоник. У Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті номер 7 відбулася святкова лінійка. Пройдусь по тихим етажам в останній раз. І не забуду ніколи рідний свій клас. Учні-випускники висловили подяку та побажання вчителям. Нехай ж радістю повняться груди. Хай дім заходить, лиш добрі люди, учні і друзі, усі вас шанують, любов і повагу усі вам дарують. Пролунали вітання і на адресу батьків. Батькам спасибі ми кажемо нині, подяку від доньки і сина. Ви нас любили, ростили і уроки з нами вчили. Любов твоя, мамо, нестримні потоки. Під паперовим дощем випускники танцювали останній вальс. До неба злетіли кульки у вигляді голубів. Кульмінаційний момент – лунає останній дзвоник. Я відчуваю гордість за випуск, який сьогодні покидає стіни школи. Тому що ці діти не пересічні, ці діти справді талановиті. І я сподіваюся, що вони будуть гордості нашої держави. Дуже такі сумні емоції, тому що я закінчила свою рідну школу, яка мені була як другий дім. Я за нею буду сумувати дуже. Протягом цього навчального року у школі-інтернаті тривав конкурс зі збору макулатури. Зібрані кошти витратять на допомогу дітям з прифронтових зон. Переміг учень 5-го В-класу Артур Абрамов, який зібрав 930 кілограмів. Папа працює на залізничному вокзалі. Тато працює на залізничному вокзалі. Він у себе там шукав. Мати у себе на роботі шукала. Ну, знайомі допомагали ще. Дзвоник пролунав. 20 випускників відправилися на свій останній шкільний урок. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївським школярам в 10-те вручили одноразові стипендії міського голови. Сьогодні учні із 13 миколаївських навчальних закладів отримають одноразову стипендію міського голови та міської ради.
Понад 50 школярів в очікуванні. Яке ж місце вони посіли? Адже за перше дають 3 тисячі, за друге – 2, а за третє – 1500 гривень. Катерина Саменова навчається у Миколаївській гімназії номер 3. Розповідає, улюблений предмет – біологія. Я приймала участь в олімпіаді з математики, географії та біології. Приймала участь у олімпіадах з математики та географії на міському рівні, а з біології на всеукраїнському. Це мій улюблений предмет. Хотілося б бути фармакологом або фармацевтом, щось зв'язане з біологією і хімією. Серед присутніх – Ілля Чередніченко. Навчається у Миколаївській гімназії номер 2. Захоплюється історією. Я ще у міській олімпіаді зарубіжної літератури приймав увагу, але там особливих так результатів не зайняв. Проте ось нашою командою Миколаївської гімназії виграли вже в 6-те поспіль всеукраїнський турнір з історії насамперед. Ну і це було досить таки круто. Вже хвилююсь просто так, більша якась цікавість, проте досить приємно, тому що дійсно великий труд було пророблений, і саме тому я тут зараз і стою. Вручав стипендії заступник міського голови Володимир Криленко, адже Олександр Сінкевич у відрядженні. Тож на що витратять стипендію переможці? Я, як і інші 4 члени нашої команди Миколаївської гімназії номер 2, зайняли перше місце у всеукраїнському турнірі юних істориків. Ну і ці гроші, які отримав, я не буду зараз трати, я їх там ще докладу до інших і, скоріш за все, куплю собі новий телефон. Я зайняла третє місце на всеукраїнській олімпіаді. Гроші, напевне, треба вкласти в книжки, в якісь знання, оскільки це все-таки стипендія за перемогу. Наприклад, давно хотілося б знайти якісь гарні підручники або, можливо, щось таке, що підніме настрій. Окрім учнів, нагородили директорів 13 миколаївських навчальних закладів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбудуться заходи до Дня прикордонників України, яке відзначається 30 травня. Так, 26 травня у тирі «Динамо» відбудуться змагання зі стрільби з дрібнокаліберної гвинтівки серед ветеранських організацій силових структур, вшанування ветеранів-прикордонників Другої світової війни і проведення екскурсій на воді. Початок об 11:00. 27 травня в обласному палаці культури урочистості та святковий концерт. Початок о 16:45. 28 травня – хода від рогу проспекту Центрального та вулиці Соборної по вулиці Соборній до вулиці Адміральська з покладанням квітів до пам'ятника воїнам-ольшанцям і меморіалу воїнам АТО. Далі колона рухається по Інгульському спуску через пішохідний міст на Алею Слави в парку Перемога з покладанням квітів до пам'ятнику ветеранам-прикордонникам. 25 і 26 травня о 20:00 в Миколаєві вже вдруге відбудуться кінопокази «Просто неба». Організатори зазначають, кожен охочий має змогу безкоштовно насолодитися шедеврами світової кіноіндустрії, відпочити на свіжому повітрі і провести свій вільний час в хорошій компанії, відвідавши понтон, що на Нижньому БАМі. Поціновувачам кіно будуть представлені філософські та емоційні кінострічки напрямку «Артхаус». Вікове обмеження кінострічок 14+. Дати проведення наступних кінопоказів 22-23 червня. Час і місце кінопоказів незмінні о 20:00 на понтоні. Це була вся інформація на цей час. Вже о 17:00 зустрічайте Тетяну Філіпову. Вона розкаже більше.